привет. Сьогодні ми в аеропорту Вінниця, їдемо етап «Белшина Дріфт» від організатора Вінницької федерації дріфт драг-рейсингу. Приїхали сюди ми через найскладнішу історію. Це все починалося з того, що я ще позавчора в Швейцарії був. Вчора я приїхав в Германію. На кордон прийшли, машини завезли під розтаможку, одним словом, провели кучу роботи. І в 10 вечора я приїхав в Рівне. В Рівному ми буквально мали пару годин зібрати нашу аптечку, технічку. Набрали шини, спакували машину. Команда механіків з рейс-сервісу, команда менеджерів з офісу забралася, та команда склалась і виїхали в Вінницю. В 6 ранку ми сюди приїхали. В загальній складності я проспав за двоє суток 5 годин, причому 3 години тупо за рулем цієї машини. Состояння таке, літаємо, але коли виїжджаєш на бойовий заїзд, ти реально зразу просинаєшся і в тебе енергія зашкалює, відкривається друге, третє, п'яте, десяте дихання. І насправді, виходить, на мою думку, непогано. Першого разу ми приїхали повністю дугу. За 8 проїздів, які ми зараз робили, ні разу не розвернуло. Зараз стараємося різні корекції, різні вносити в наші проїзди, різні настройки. Міняємо ход підвіски, міняємо резину. Зараз якраз хлопці одягають екіліс, спробуємо поїхати на зацепленій резині, подивимося, наскільки мотора нам буде вистачати. Друзі, перед виїздом на квалу якась трапилась халепа, інакше не скажеш. Завів машину під'їжджати на старт і затруїв мотор. І це вибило мене реально з колії, переживання. Потім, вроді, той глюк пропав. По факту я поїхав і, в принципі, вроді би непогано, але по відчуттям поїхав реально на малій мощності машини. Як ми зараз вже побачили, була якась проблема по ванусам, вискочила помилка і, виходить, я поїхав на зарізаній потужності. Але, в принципі, вроді би справився, реально, ну, трьома заїздами всіма довольний. Я не думаю, що це, в принципі, могло повпливати на мій результат, але іменно стрес я отримав максимальний. Тому ти, коли їдеш, отримуєш стрес, а коли ти знаєш, що в тебе щось не так з машиною, і ти виїжджаєш на кваліфікацію, це подвійний стрес, і ти вже не думаєш тільки, як проїхати квало, ти вже думаєш, що в тебе не зламалась машина. Тому що завтра основний день, завтра серйозний день змагань. Сьогодні лише квала, вона якби просто розміщає пілотів по сітці, а далі вся історія відбувається завтра. Тому, відповідно, ці переживання якось не давали мені максимально кайфанути, скажімо так. Але, в принципі, все вийшло, якби стрес я пережив, зараз порішаємо всі проблеми і надіюсь, що завтра будемо в максимально бойовій готовності.
Андрюх, розкажи, пожалуйста, як ці шеси твої витримали цей бетон? Що ми квалу проїхали всі тренувальні сесії? Це просто закалка твоєї бетону, бетону в бетон. Бетон. І вони вже кальоні стали, де вже все рівно. Да. Коротше, блін, машина по бетону їде, да. Ну це ти, звісно, класно придумав. Далеко просто від бетону, того і він ще не видати. Коротше, в нас насправді є нюанси по подвісці, в нас є багато нюансів по шесах, вони майже вилітають. Кожен проїзд думали, що вилетить, але насправді все клас, все проїхало, все тримається. Я думаю, що і бойові заїзди також витримують. Ну як твої відчуття буквально? Бувало вони, сталося гонку проїхати, сталося ділати косово. Це, я думаю, не проблема, так як вилітається. Коротше, будемо їхати проти Косогова. У мене 8 по кваліфікації місце, в нього 9. Я стартую перший завтра, він стартує другий. Тому буде цікаво, є переваги. В мене одна перевага, те, що я повільний. А в нього дуже мощний двигун і дуже зацеписта резина. І йому, коли повільний суперник, набагато тяжче відпрацьовувати, ніж мені. Ну, його догнати, звісно, це буде дуже нереально, але так як я їду постійно в зацепі, в мене є всі шанси, коротше, для того, щоб нормально проїхати. Одним словом, що по машині ще? Осталась проблема, немає резини у нас. Одна пара на гонку. Короче, автоспорт в опасності, шукаємо резину, блін. Ну, зараз по парку будемо робити дві шпаріші, я думаю, знайдемо. Короче, все, побіг я шукати резину, зустрінемося завтра на тренувальному дні. До зустрічі. Закінчується тренувальна сесія. Резину докупили, резини зараз хватає. Блін, ну є, коротше, ще недопрацювання. Сьогодні жарко, жара. Трошки мотор починає нагріватися, потрібно його охолоджувати. Попробував їхати на преміорі резині, 235 ширині, на малій давці. Машина в нас реально був перезацеп погано. Потім поїхав на тій, що вчора. Їду комфортно, класно. Але не спустили після тренування, після першого приїзду колесо. І вийшло, що на другому приїзді на розгоні мене трошки підзанесло і я відстав. Одним словом, ще до кінця не зрозумів, як парно їхати нормально, агресивно в двері. Будемо, блін, щось думати вже на парних заїздах. Перша пара проти Косогова. Це реально треба валити на всі бабки, нереально швидко, нереально сильно розганятися. Як це зробити, не знаю. Розкажу вже, коли зроблю. Одним словом, все одно готов я на всі 100%, буду валити на всі бабки, буду їхати. Зустрічайте зараз нас на параді. Я думаю, що в нас буде, ще залишились листівочки, будемо підписувати, будемо, блін, класно показувати машини. А далі буде жесть.
що, друзі, привіт. Сьогодні вже неділя, і ми знаємо результат квали. Незважаючи на те, що були... Ну, коротше, ми його об'їдемо сьогодні, це таке, в фіналі, правда. Запам'ятайте цей кадр. Сьогодні вже неділя, ми знаємо результат кваліфікації. Незважаючи на вчорашні проблеми з мотором, точніше, з електронікою мотора, зайняв друге місце в квалі. Півбала не хватило до першого, тобто це мінімалочка. До ночі сиділи біля машини, вирішували проблему, тому що сьогодні в бойових заїздах неможливо було би їхати і конкурувати з сильними пілотами без потужності. Але в мене дуже потужний механік, і я не переживав, він все вирішив. Правда, трошки прийшлося затриматись до ночі. І, в принципі, ми вроді вирішили всі проблеми. Надіюсь, що сьогодні покажемо якісний, хороший дріфт і, відповідно, хороший результат. Головне, щоб нам вистачило шин, тому що на трасі нереально треться шина, і всі пілоти на грані, скажімо так, запасів шин. Ніхто не очікував, що буде така ситуація, тому, я думаю, виграє, напевно, той, в кого лишиться шини.
привіт, ми вже на трибунах. Що я можу сказати? Прогрес є, я на місці не стою. Сьогодні я перший раз в житті виграв парний, коротше, Кулика. Так, да, це було тяжко, да, я в п'яту передачу втикнув. Але я його виграв. Ну, це вже мені, для мене перемога, тому що я на кінець перейшов в цю точку, коли проігрую. Я зрозумів, як їхати трасу. Моя машина дуже була конкурентна. Хоть і слаба, але була конкурентна. Два моїх програші були повноцінні і спорні. Ну, не було такого, що 100% я програв. Можливо, мав би Ван Матайм бути, можливо, я мав краще їхати. Но це вже інша історія, з якою будемо ми боротися в Одесі. Одним словом, реально, спасибо своїй всій команді, яка зараз за мною стоїть. Спасибо Владу, коротше, блін, який, блін, реально помагав, там, колеса, все. Спасибо Андрюхі, який, коротше, блін, справлявся з машиною, справлявся з її перегрівом постійно, який, коротше, постійно, блін, не крутив, подкачував, здував, коротше, боролися з зацепом, перед зацепом, не до зацепом. Спасибо Вовану, який, коротше, реально напахався для тої машини. То студив мотор, то, коротше, блін, ну, дуже багато, коротше, їм воно. Пацанам з рейд-сервісу великим благодарність вообще за те, що вони її зложили і вели, і доводять до того стану, до стану, коли я можу перемагати на тому автомобілі. Ну, і отдельне спасибо вам, маркетологу, який ведемо в оці всі, коротше, допомагає мені з розвитком YouTube-каналу, Інстаграма, допомагає мені з розвитком моєї компанії Rolidas Auto, яка і є головним спонсором нашої команди Rolidas Drift Team, яка підтримує автоспорт в Україні. Я рахую, що не тільки в житті потрібно гроші заробляти, їх потрібно тратити. Але тратити не на казино, не на бухло, не на сигарети, а тратити її на автоспорт, на розвиток. Себе, розвиток дріфта, розвиток дріфта в Рівному, розвиток дріфта в Україні. Я думаю, своїм прикладом явно показав, що я не зламний, я буду йти до кінця. В Одесі мене чекайте, буду валити на всі бабки. Ви знаєте, я по-другому не можу. Друзі, закінчився наш бойовий день, скажімо так. Закінчився він на такій трошки неприємній ноті. На жаль, підвела машина в заїзді за вихід з топ-4, обірвало привід. В принципі, всі шанси були пройти далі. І я так і планував, нічого якби не передвіщало біди, скажімо так. Але, на жаль, якось так судьба розпорядилась по-інакшому. І, на жаль, орієнтовно десь, напевно, 8-ме місце загалом на гонці. Дуже шкода, дуже розстроївся, в принципі, тому що у нас все починалось день гладко. Проходили суперника за суперником, були Ван Мутайми, кінчались шини. Такий насичений день, емоційний, але, на жаль, що він закінчився не моїми помилками, а технікою. Що будемо готуватись максимально на Одесу. Надіюсь, вже в Одесі в нас пройде все якось на більш такій злагодженій ноті в мене і в техніки, тому що реально було дуже сьогодні важко із-за того, що вночі машина вчора трошки підводила, ми до ночі сиділи, сьогодні обірвало привід і не дало змоги мені, в принципі, доїхати другий заїзд. А так все загалом круто, в принципі, дуже хотів висловити сильну подяку нашому партнеру Rolidas Auto, тому що якщо б не було в мене партнера, напевно, мене взагалі би не було ні на першому, ні на другому етапі. Тому це не мало важно, дуже дякую. Дріфт дуже такий дорогий автомобільний спорт, тому без спонсорської підтримки дуже важко. Нічого, наша команда, в принципі, не на поганому в загальному заліку. В Одесі попробуємо прорватися далі. Не перемикайтеся.